Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «По суті» ми будемо говорити із першим заступником голови Сумської обласної державної адміністрації Вадимом Акперовим. Я вас вітаю, Вадим Ваїхович. Доброго дня. І перш за все, хотілося б розпочати із актуального на сьогодні для жителів нашого міста. Зокрема, в останні дні були скарги від сумчан про те, що відключають опалення в їх будинках. І ця ситуація в нас не перший раз. Ми досить складно входили в опалювальний сезон цього року. Яка ситуація на сьогодні взагалі по області із котельнями? Чи є якісь проблемні ділянки? І яка ситуація із котельною північного промвузла на сьогодні? Яка у вас є інформація по цього приводу? Насправді, мене як людина, яка опікується соціально-економічними питаннями розвитку Сумської області, взагалі занепокоює сьогодні проблемні моменти по саме обласному центру. Адже, якщо говорити про проблеми, то і не можна сказати, що в нас сьогодні тільки одне питання стоїть там по теплопостачанню. На жаль, надходять скарги до Сумської обласної адміністрації в розрізі багатьох моментів. Це і стосовно сфери містобудування земельних відносин, стосовно сфери теплопостачання, стосовно громадського транспорту. Тобто постійно виникають якісь проблемні моменти. Стосовно теплопостачання, так, насправді, як ви вже зазначили, у нас були проблеми на початку опалюваного сезону. Знову ж таки, про які ми говорили і на які ми вказували ще раніше, задовго до початку опалюваного сезону. Але чомусь на них ніхто не реагував. І завдяки особистому втручанню вже Миколи Олексійовича Клочка ці питання були вирішені. Все ж таки, котельня північного промвузла запущена. Щодо сьогодні ситуації взагалі по області, то ситуація по області стабільна, нема жодних проблем у нас з опалюваним сезоном в районах області. Є насправді тільки проблеми виникають саме по місту Суми. Нещодавно знову ж таки, ось на свята був відключений будинок, зараз там міська влада намагається щось виправити цю ситуацію, але потрібно дивитися в неї більш системно, і це не питання, яке виникло вчора, це не питання, яке виникає там позавчора, це питання, яке потребує системного втручання. І ми наголошували неодноразово на тому, що потрібно сьогодні звернути увагу на схему теплопостачання взагалі міста Суми, що сьогодні місто Суми повинно мати резервні якісь можливості для того, щоб включати мешканців міста Суми, підключати до опалення. І коли виникла ситуація з котельнею північного промвузла, знову ж таки, місто Суми виявилося не готовими для того, щоб оперативно вирішити цей момент. Адже, знову ж таки, повертаємося до самої котельні. Котельня сьогодні належить, ви знаєте, заводу СНВО. Відповідно, всі ми знаємо, хто сьогодні є власниками цього заводу. І вона не вирішиться завтра чи післязавтра в кращу сторону, поки не буде вирішено питання з самим заводом СНВО. Відповідно, те, що було вирішено питання стосовно запуску цієї котельні, стосовно отримання лімітів, завдяки втручанню голови Сумської обласної державної адміністрації, воно не вирішує питання стратегічного. І знову ми будемо до цього повертатися. На жаль, сьогодні в місті пріоритети інші, там, не знаю, плітка, ще якісь моменти, а не такі ключові галузі. Починати потрібно з іншого. Починати потрібно саме з схем теплопостачання, взагалі з розуміння ситуації з теплопостачанням в місті. А зараз ми говоримо про теплопостачання, а завтра ми можемо говорити про водовідведення або водопостачання. Така сама ситуація з міськводоканалом. Така сама ситуація з очисними спорудами, які не витримують жодного навантаження сьогодні, і які не модернізувалися, і не проводилася реконструкція вже багато років, навіть були отримані приписи і в минулому році, і в позаминулому році контролюючих органів, але жодним чином не виконані, тому що на це, мабуть, не звертає уваги міська влада. Та сама ситуація у нас в сфері поводження з відходами. Ви знаєте, що знову ж таки була проблема стосовно вивозу сміття з міста Суми, стосовно з погодженням земельних ділянок під полігони на території Верхньосировоцької новоутвореної вже об'єднаної територіальної громади. І в місті Суми все просто. Тобто дайте нам земельну ділянку, ми будемо звозити туди відходи. Коли ми говоримо і коли громада говорить про те, що потрібно розробити його згідно норм певних і згідно законодавства діючого, на це чомусь не звертають уваги.
Хоча, коли постають питання зворотнього зв'язку стосовно того, що є багато об'єктів, які утримуються сьогодні з обласного бюджету, якими користуються мешканці і саме обласного центру. І в цьому немає нічого поганого, це дуже добре, що ми також за рахунок області створюємо інфраструктуру для того, щоб мешканцям обласного центру було зручніше, щоб вони могли отримувати якісні послуги. Але причиною, може, однією з причин того, що зараз здійснюється перереєстрація закладів. Я саме до цього хотів якраз підійти стосовно того, що коли почали перереєстровувати заклади обласна рада, адже обласна рада є сьогодні власниками, і таке рішення було прийнято головою обласної ради спільно з депутатами, адже від них також надходили звернення стосовно того, що Володимир Миколаївич, давайте подивимося сьогодні, скільки об'єктів, які обслуговують мешканців міста Суми, і скільки коштів сьогодні місто Суми витрачає на, скажімо так, реконструкцію цих об'єктів, на модернізацію цих об'єктів, на придбання, там, можливо, обладнання медичного і того самого. І коли проаналізували ситуацію, то виявилося, що там практично ніяких коштів місто Суми не виділяє на ці потреби. І я про це якраз і хотів сказати, що коли в нас виникають в місті проблеми катастрофічні, які можуть понести з собою взагалі незрозумілі катастрофічні потім наслідки стосовно там зриву опалюваного сезону, вивозу сміття, що ми могли би перетворитися там в Львів номер 2, да? Що ми могли би сьогодні отримати новий Алчевськ тут, що ми можемо отримати, я боюсь навіть представити, що буде, якщо там місто залишиться без води, або сьогодні водоканал просто скидає всі відходи в річку Псел. Про це говорить вже Сумський район, криком кричить, і там, можливо, мешканців міста це не так стосується, тому що воно знаходиться вже на виході з міста, але все ж таки це наша екологія, це наші спільні проблеми. То тут звертається за допомогою про області. А коли ми говоримо про об'єкти спільного використання, то чомусь місто не вважає за потрібне вкладати на це кошти, звертати на це увагу. Тому стосовно нашої позиції, обласної державної адміністрації, щодо переєстрації підприємств, можливо, це дуже радикальні методи, але я не бачу там ніякої проблеми, бачу навпаки позитив з цього, що ми зможемо повернути ці кошти саме на розвиток цих комунальних установ і комунальних закладів. Тому що, як показує аналітика минулих років, то місто і депутатський корпус міста не готовий виділяти на це кошти. Є, я говорив і спілкувався з багатьма керівниками районів, керівниками ОТГ, в які почали перереєстровувати ці підприємства. І вони також погоджуються з цим, і навпаки навіть говорять про те, що це дуже позитивно, тому що і декларують свої наміри про те, щоб повернути ці кошти цільовими субвенціями до обласного бюджету на оснащенням там, обладнанням ті ж лікарні, на проведення ремонтів в комунальних установах, які знаходяться в місті Суми. Знову ж таки, давайте повернемося. Обласна лікарня, там 40% сьогодні відвідувачів і пацієнтів – це мешканці міста Суми. Там онкодиспансер, більше половини пацієнтів – це мешканці міста Суми. Той же самий обласний театр Щепкіна. Ніхто нікуди його не забирає. Відповідно, мешканці не отримують жодних незручностей. Але коли ми говоримо, ну хто користується? Ми ж розуміємо, що в основному це мешканці саме міста. І коли ми говоримо про те, що давайте зробимо, наприклад, його більш доступним для відвідування людей з особливими потребами, побудуємо ліфт. Це наш спільний повинен бути проєкт, і всім стане зручніше, і сумчанам в тому числі. Там, говорять, коштів немає. Коли ми говоримо про те, що давайте вкладати кошти в онкодиспансер, який в жахливому стані сьогодні знаходиться, в якому половина мешканців міста Суми обслуговується, то тут коштів немає. Зато ми повертаємося, коли до, там, наприклад, збільшення штатної чисельності Сумської міської ради, то з 2015 року вона збільшена на 224 людини, щоб за собою потім потягнуло збільшення і фінансування на 115 мільйонів гривень. Тобто, вдумайтесь, на 115 мільйонів гривень можна знайти було на заробітну плату? І чи потребувало сьогодні збільшення такого апарату, коли там обласні структури скорочують, коли та ж сама обласна адміністрація, ми навіть за цей період скоротили чисельність працівників, які
Ну, тому що нема такої потреби. Сьогодні з процесами децентралізації велику частину коштів повноважень отримують саме громади. Районні адміністрації також скорочують свої структурні підрозділи, свої штати, тому що більшість повноважень і більшість ресурсу переходять в громади. То місто Суми чомусь сьогодні збільшено. На це кошти знаходяться. На лікарні, на заклади культури, на спортивні об'єкти коштів немає. І тому це було однією з причин, яка, скажімо так, стала для того, щоб почалась ця переєстрація, чи вивод, чи як його там називають, неважливо. І жодним чином це ніяк не торкнеться мешканців міста. Можливо, просто більш раціонально і більш по-управлінськи, скажімо так, ці кошти будуть використані. Не тільки на плитку, якою закладається сьогодні місто. Плитка – це добре, але коли цю плитку приходиться потім по 10 разів на рік розривати, то це дуже погано. І тут ще потрібно розібратися, знову ж таки, в тому, скільки коштує ця плитка. І оскільки сьогодні є там, скажімо, управління капітал будівництво міста закуповує, і ну, це вже окрема історія. І такі запитання знову ж нам ставлять депутати обласної ради. Це не те, що це не від мене виходить, це виходить від них. Я спілкуючись з ними, коли ми говоримо про формування бюджетів, коли ми говорили про формування бюджету 2019 року і про стратегію, які галузі будуть пріоритеті, і ставили перед собою певні завдання, то всіх виникало питання, знову, де тут місто Суми в цьому процесі? Адже, коли ми говоримо про медицину, половина мешканців міста обслуговуємо. Це дуже класно, дуже добре, і ми готові надалі надавати ці професійні послуги третинного рівня медицини, там, професійні хірургічні послуги, професійні послуги з точки зору там, онколікування, лікування онкологічних хвороб. Але ми хочемо такої ж спільної участі і влади обласного центру сьогодні. Згідно стратегії регіонального розвитку, я так розумію, великий акцент робиться саме на медичній сфері. Якщо говорити про розвиток, то вперше, скажімо так, за останні роки, в цьому році обсяг капітальних видатків, який відразу затверджений в обласному бюджеті, становить 124 мільйони гривень. І попередньо, в минулому році ця цифра була лише 40 мільйонів. Відразу ми передбачили і в пріоритет поставили такі галузі, як охорона здоров'я, такі галузі, як освіта, такі галузі, як будівництво дорожньої галузі, інфраструктури, відповідно, і будівництво спортивних об'єктів. Також передбачається в обласному бюджеті і отримання субвенцій державних, наприклад, на те ж саме будівництво доріг. Сьогодні заплановано в бюджеті більше 570 мільйонів гривень. 573 мільйони гривень на будівництво доріг. Ця сума буде розподілена на декілька етапів. Тобто частину близько 114 мільйонів отримують населені пункти на ремонти комунальних доріг. Близько 229 мільйонів, не близько, а порівну, 229 мільйонів на експлуатаційне утримання і 229 мільйонів на поточні ремонти, поточні капітальні ремонти. Тому сьогодні саме такі галузі є в пріоритеті. Стосовно медицини, по медицині є проекти, які задекларовані вже, знову ж таки, спільні, і, наприклад, та ж сама дитяча, обласна дитяча лікарня. Сьогодні там виділені вже кошти на ремонт, не на ремонт, а на закупівлю обладнання для реанімації новороджених. Спільно з благодійним фондом технологій будемо намагатися в цьому році робити сучасну реанімацію новороджених, те, що вже було зроблено, і успішні приклади таких проєктів вже є, наприклад, там, хірургічного відділення тієї ж дитячої лікарні. Є багато проєктів, які плануються з залученням фонду регіонального, коштів фонду регіонального розвитку, коштів державного бюджету, субвенції державного бюджету завдяки нашим народним депутатам. Хотілося б побачити ще в цьому циклі і все ж таки кошти місцевого бюджету міста Суми. Адже багато того, що робиться сьогодні на території обласного центру і обласних закладів, є об'єктами спільного користування як мешканців міста, як мешканців обласного центру, так і мешканців області з районів. А на освіту що передбачається? Скільки коштів? Це будуть, може, продовження ремонтів шкіл, як ми бачили в Краснопільні? На освіту також. На освіту дуже багато амбітних планів. У нас, як ви вже зазначили, сьогодні завершуються роботи, завершені всі роботи по першому черзі, так
називаємо, по новій українській школі, по тим школам, які ви назвали. Сьогодні завершені роботи по фасадам, по утепленням, там повні модернізації зовнішнього вигляду шкіл. Наступним етапом і на наступні роки ми плануємо вже зробити ці школи і всередині також відремонтувати. Тобто там буде комплексний підхід з заміною повністю від системи опалення, водопостачання, системи вентиляції до ремонтів в класах. Тобто це повинні бути зовсім нові школи, які будуть відповідати концепції нової української школи. І надалі ці проекти, по деяким навіть вже проведені тендери і є фінансування на цей рік, деякі ми будемо ще подавати, знову ж таки, для участі в відбору проєктів по фонду регіонального розвитку, і фінансування буде передбачено з обласного бюджету. Там спільне фінансування. Спільне фінансування. Такі проєкти, ще раз я на цьому якраз і наголошував на початку нашої розмови, що такі проєкти неможливо реалізувати одним ресурсом, наприклад, з обласного бюджету, або єдиним там використанням місцевих коштів. Ці проєкти можливі стають тільки завдяки спільним зусиллям влади місцевої, влади обласної, влади державної. Сьогодні Краснопілля те ж саме, або Хатінь, або Недригалів, чи Ромищина. Це яскраві приклади того, що можна робити, коли влада різних рівнів співпрацює між собою. По Краснопіллю ви побачили. Вже багато сюжетів було знято, що зовсім нова школа. І коли показуємо картинки чи фотографії, всі думають, чи це школа насправді в Сумській області, чи десь за кордоном. Або в Хотіні. Мене питали навіть, я коли показував фотографію хотінської школи, кажуть, це що, Німеччина якась, тому що вона в такому стилі ще побудована. І насправді це можливо лише завдяки тому, що громада виділяє кошти на цей ресурс, обласний бюджет виділяє. В ці проекти, коли центральній владі бачать і в кабінеті міністрів бачать, що обласна влада співпрацює з місцевою владою СОТГ, є співфінансування, також охоче йде на те, щоб ці проекти були затверджені в тому ж фонді регіонального розвитку. І нам вдається робити такі масштабні великі проекти, які повністю змінюють підхід. Ми разом будемо говорити про ремонт доріг, про те, що цього року сума ще більша, на 100 мільйонів, навіть більше, ніж торік. При цьому в Сумах є лише, на Сумщині є лише 3 вагових комплекси. Їх є 6, але фактично працюючих 3. Це замало, і відповідно, вкладаючи великі кошти в ремонти доріг, знову на наступний рік їх вже ремонтувати через те, що їздять машини, які там по 40 тонн вагою. Які є варіанти виходу з цієї ситуації? Чи, може, є плани закупити ще більше комплексів, встановити? Це питання, яке підіймається постійно головою обласної ради, головною обласної державної адміністрації. І в цьому році це 3 вагових комплекси, ті, що є в районах, є ще вагові комплекси у служби автомобільних доріг, і є вагові комплекси у Укртрансбезпеки. Вони є основна функція, до речі, тут потрібно розібратися, хто повинен контролювати. Повинна контролювати Укртрансбезпека, яка, на жаль, в той сезон, коли потрібно було виходити на дороги і перевіряти, то пального не було, то ще чогось не було. Ми вже виділили і кошти на пальне навіть. Там не вистачало 30 тисяч. 30 тисяч. Ну, всі розуміють, що це смішно, і скільки ми не зверталися і говорили, давайте ми свої кошти дамо. В результаті, навіть після того, як ми виділили, ще потрібно було там погоджувати з якимось міністерством, не знаю, тільки після того, як втрутилися вже наші фінансисти, їм погодили і дозволили використовувати ці кошти. На наступний рік також говоримо про те, що готові, немає, якщо в них ресурсу, готові сприяти, але функцію повинні виконувати саме вони цю. Є структура, яка, на яку покладена функція контролю, і вони повинні це контролювати. Вкрай важливе питання, адже ми розуміємо, що жодні ремонти не допоможуть, коли ми будемо розбивати. Тому при сприянні Укртрансбезпеки область готова виділяти кошти на вадагові комплекси, готова виділяти кошти на те, щоб робити ці площадки, майданчики, де встановлювати ці вагові комплекси. І в планах є, але знову ж таки залежить багато від Укртрансбезпеки. Ми з вами говорили про те, що про можливий зрив опалювального сезону міського голову, міську владу попереджали ще навесні. Чи було так само з ліфтами? Бо це теж дуже болюче питання в нашій сфері ЖКГ. З ліфтами взагалі це не просто болюче, на жаль, це призвело до трагедії, про яку ми всі чули, яку всі
переживають сумчани небайдужі до цієї трагедії. Насправді ситуація з ліфтовим господарством, вона також відома, вона навіть на поверхні. І те, що сьогодні більше 1000 ліфтів в місті Суми, і більшість з яких 70% потребують там капітальних вкладень, ремонтів або навіть заміни, це також відомий факт. На жаль, і Дмитро Олексійович Живицький на останній апаратній нараді показав схему, скажімо так, просту, очевидну, яку навіть не додумалися щось більш складне придумати в міській раді. Коли одна та сама людина є засновником організації, яка обслуговувала, робила ремонти, є потім засновником в організації, яка видавала експертні висновки на ці ремонти, і є, знову ж таки, там директором в комунальному підприємстві. Є, скажімо так, на керівних посадах 4 підприємствах, які в одному колі надання послуг працювали. І це можна перевірити будь-якій людині, зайти на сайт Мін'юсту і запросити цю інформацію. Тому вона лежала на поверхні, ця проблема. Знову ж таки, повертаючись до використання цих коштів, чи ефективно використовуються кошти міської ради? 20 мільйонів виділено на 2019 рік на капітальні ремонти ліфтів. Сьогодні той ліфт, в якому сталася ця трагедія, той під'їзд, в якому сталася ця трагедія, на нього було витрачено, і це офіційні документи, 240, якщо я не помиляюсь, ну щось приблизно така сума на капітальний ремонт ще рік тому. Хтось ці жакти підписав, ремонт цей провів, дали дозвіл на експлуатацію. А коли поставили просте питання, Микола Олексійович запитав, скільки сьогодні коштує новий ліфт? І це в відкритих джерелах можна побачити цю інформацію. Новий ліфт сьогодні коштує там близько 500 тисяч гривень навіть з установкою. Це гарний, сучасний, там той же Могильов ліфт робить. А якщо трішечки дорожче взяти, то це можуть бути ліфти, які там іноземного виробництва, ті, які ми там бачимо в сучасних готелях або в якихось сучасних будівлях. І просте питання, знову ж таки, якісного використання коштів платників податків. Чи доцільно вкладати там 240-250 тисяч гривень сьогодні в капітальний ремонт одного ліфту, який потім може прослугувати 5 років, і термін подовження експлуатації буде збільшений до 5 років. І як ми побачили, що в разі неефективного використання, скажімо так, і там, де немає контролю, потім можуть статися такі от трагедії. Чи доцільніше і логічніше було б за там 500 тисяч купити ліфт, який попрацює мінімум 25 років? А якщо правильно його обслуговувати і всі ці витримувати експлуатаційні норми, то може прослугувати 35 років. Це зараз, коли так сталося, ми вже про це говоримо. А раніше були попередження з боку обласної влади? Говорили про це, але, ну, вибачте, є закон про місцеве самоврядування, в якому міський голова відповідає за те, що за все, що відбувається сьогодні в місті. Є, скажімо так, команда у міського голови, яка відповідає за всі напрямки життєдіяльності міста. І ми попереджали, ми говорили, але ми ж не можемо керувати містом. Окей, давайте делегуйте повноваження обласній державній адміністрації, ми візьмемо на себе управління містом Сумом. З радістю, тому що в нас багато питань відразу вирішиться стосовно об'єктів спільного отримування, стосовно спільних проєктів, стосовно інвестиційних проєктів, в тому числі, адже обласний центр для нас є в пріоритеті, і ми хотіли би бачити спільний розвиток. На жаль, цього не відбувається. Тому в цьому напрямку, ну, вибачте, або, я ж кажу, потрібно делегувати ці повноваження, що, ну, що ми розуміємо, неможливо, або все ж таки почати виконувати свої прямі обов'язки і згідно, знову ж таки, закону про місцеве самоврядування, згідно тих повноважень, тієї повноти влади, яку сьогодні отримала, і знову ж таки завдяки ті ж реформи децентралізації, міська влада міста Суми, взяти на себе цю відповідальність і ефективно працювати. Коли ви говорили про якісь спільні проекти, то, ну, я називаю це проектом в обласній дитячій лікарні, коли Ковпаківський район залишився без тепла, у них тепло було. Чи є, може, проекти інші, щоб перевести інші заклади на такий спосіб опалення, щоб вони не були залежними від котельні? Всі ті об'єкти, які є сьогодні у власності обласної ради і на які має вплив саме обласна влада, вони будуть поступово переведені. Яскравий приклад, як ви вже зазначили, дитяча лікарня, в якій там 20 років води гарячої не було, з опаленням постійні були проблеми. Було прийнято рішення головою обласної ради, адже знову ж таки наголошували на ситуації, на тій ситуації, яка може статися по входженню в опалюваний сезон. Ми не говорили про саме котельню північного промвузлу, ми говорили про те, що потрібно місту альтернатива. Неважливо, як буде називатися це котельня,
будівельне північного промвузлу, чи якась інша, хто буде в неї власників. Оскільки вона приватна, ви не можете на неї вплинути 100%. Оскільки є, скажімо так, у завода певні власники, які тим більше ще й мають відношення до країни-агресора, з якої сьогодні йде війна фактично в Україні. Тому ви повинні мати альтернативу. На що бачення міста було таке, що та не потрібно цього робити. Тому областю було прийнято рішення робити таку альтернативу, хоча в тих закладах, які в безпосередньому управлінні знаходяться обласної ради, обласної державної адміністрації. Дитяча лікарня, зайшов приватний інвестор, який побудував окрему котельню, який запустив сьогодні там опалення, там повністю витримані санітарні норми, там є сьогодні гаряча вода, якої не було декілька там років, я не знаю, десятків років, і говорять про те, що ось знайшли чим хизуватися в 21 столітті, що гаряча вода з'явилася. А виявляється, що це проблема. Для обласного центру це була проблема. Та сама ситуація, зараз ми ведемо перемовини стосовно інших обласних закладів для того, щоб стати автономними, для того, щоб диверсифікувати наші ризики. Ми розуміємо, що потрібно відходити від тієї ситуації, коли там все місто або всі заклади стають заручником одного підприємства. Потрібно автономізуватися, ми будемо це робити надалі. І якраз питання стосовно виведення реєстрації, переведення, точніше, реєстрації. Ніхто підприємства не забирає. Вони як працювали, так і будуть працювати. Лікарні як обслуговували мешканців міста Суми, так і будуть обслуговувати. І повірте мені, ще тільки більше позитиву побачать від цього люди, коли почнуть робитися ремонти, коли почнуть вкладати кошти в обладнання. Саме ті кошти, які сплачені цими ж установами на території, раніше було місто, але місто не вважало за потрібне вкладати. Сьогодні вони будуть повертатися через, можливо, такі процеси до цих закладів. Стосовно того, там законні, незаконні, я думаю, що оцінку цьому дадуть юристи, і вони, можливо, вже її дали, тому що, якщо б, ви ж розумієте, якщо б це було, як це говорить там міська влада, незаконним, ніхто б не перереєстровував і не зміг би це зробити. Це ж не те, що там окремо хтось, одна людина взяла і перереєструвала. Це проходило реєстрацію і там і в Мін'юсті це, і податково переводило, і інші структури переводило. Відповідно, якщо б щось там було незаконно, то ніхто б цього не зробив. Тобто були підстави, воно зроблено, і я думаю, що воно буде тільки на краще в перспективі, в контексті вкладання і повернення цих коштів на капітальні видатки саме по цим комунальним установам.